Спалити не можна викинути. Кому у цьому реченні і екологи, і комунальники ставлять чітко. Заборони спалювати сміття та опалилися ніхто не скасовував, як і штрафів за недотримання правил благоустрою. При згорянні однієї тонни рослинних залишків у повітря виділяється близько 9 кілограмів мікрочастинок диму, у якому міститься дуже багато отруйних речовин, зокрема окиси азоту, канцерогенні речовини, бензопірен, які дуже шкідливо впливають на здоров'я людини. За порушення правил благоустрою накладаються штрафи у розмірі від 340 до 1360 гривень на громадян і на юридичних осіб, на посадових осіб від 850 до 1700 гривень. Брудне листя з міських вулиць зі сміттям вивозять на Малошовецьке сміттєзвалище, листя з зелених територій – на кладовища. Встелений ним шар не дає землі промерзати. Цього тижня на допомогу прибиральникам залучили спеціальну техніку – фуражир, який пришвидшує роботу. Проте найбільше листя назбирується у місцях, де багато насаджень. Поки листопад не надто інтенсивний, тому з парків його вивозять раз в тиждень, назбируючи високий тракторний причіп. Проте частину листя там все ж залишають. Вже кілька років поспіль на території парків, скверів, де є великі зелені зони, залишаємо листя для того, щоб утворювалася така природня рослинна підстилка, і листя перегнивало, таким чином надходили поживні речовини в ґрунт. Так радять робити і тернополянам. Викидати листя у сміттєві контейнери комунальники забороняють. Мешканці приватних секторів можуть укладати угоди про його вивезення з ЖЕКами, які працюють на їх території.